дитинства я хотіла стати лікарем. І коли став вибір, куди вступати, я беззаперечно обрала Одеський національний медичний університет і ще ні разу не пожалкувала. Чому я обрала саме ОНМЕДУ? Тому що це університет, в якому представлені новітні технології та можливості. У нас дуже гарно обладнані кафедри різними манекенами та симуляційними пристроями, на яких ми можемо відпрацювати навички до автоматизму. Також керівництво університету організовує різні поїздки у інші міста, щоб ми мали змогу побачити, як працюють лікарні та відпрацьовувати практичні навички. За 4 роки навчання я здобула не тільки безцінні знання, а ще й прекрасних друзів, однодумців, педагогів, які готові допомогти у будь-яку хвилину, бо ОНМЕДУ – це як велика сім'я. Запрошую і вас доєднатися до нашої дружньої родини.